При зміні температури повітря на дахах будинків з'являються крижані бурульки. Вони стають особливо небезпечними для перехожих у відлигу. Вгадати той момент, коли впаде бурулька, неможливо, тому чимало місць огороджують стрічками. Здебільшого люди обходять небезпечні місця і не нарікають на погоду і на відповідальних за це. Треба дивитися і відійти руки на край. Нічого страшного, нікуди ми не дінемося, така зима. І це було кожний рік і кожен. Від цього ніхто нікуди не дінеться, від цих бурульок. Але треба самого себе берегти. Прибиральники, в основному старі бабульки і такі люди, яким важко це робити. Не знаю, напевно, повинні, бо це опасно. Не страшно вам тут ходити? Ми без очок не видимо нічого. Ну, навірно, повинні. Але вони ж не встигають, вони їх зіб'ють, а вони знову наростуть. Це вже дуже великі, то як впадають в око. Але думаєш про своє, більше дивишся під ноги, бо під ногами більш небезпечно. Я вже, у мене декілька знайомих, які впадали і мусили звертатися до лікарів. А взагалі це, звичайно, це небезпечно, треба звертати увагу. Сергій Кондратюк, який курує питання комунальної власності у Житомирській міській раді, розповідає, що відповідальність за небезпечні бурульки несуть власники будинків і балансоутримувачі. Управління комунального господарства двічі на місяць нагадує їм про прибирання дахів і крижаних бурульок. Нагадуємо сам як нашим комунальним ЖЕКам, управляючим компаніям, власникам будівель, для того, щоб ці бурульки не свисали, не травмували наших житомирян. Тому ця робота постійно проводиться. Там, де дійсно дуже високо вони висять, то ми нанімаємо і спецтехніку, і де не можемо достати, звісно, виставляємо ограждення. Таку огороджувальну стрічку вивішує підприємство «ОМОН», яке обслуговує будівлю по Театральній 15, де ми відзняли чималу кількість бурульок. Директор обслуговуючої установи Леонід Шепель пояснює, огороджувальну стрічку щодня хтось навмисно обриває, а загалом про проблему бурульок на цьому місці знають. Де було потепління, значить, у грудні то місце було, там в січні було, в грудні збивали, в січні збивали. Зараз не збивали, тому що вони такі появились бурульками, зразу повісили красну стрічку там, тому що там зупинка, ми розуміємо, що там треба обов'язково там. Такої претензії поки що не було у нас, що це просто зараз ви сказали, що бурульки висять. Ви там були, та сам, значить зараз пошлю туди дворнику, щоб вони подивились там і позбивали їх. І ось результат. Через 2 години після спілкування з директором обслуговуючого підприємства ми побачили, що бурульки з даху будівлі позбивали. За словами заступника міського голови Сергія Кондратюка, за незбиті бурульки з дахів на балансоутримувачів і власників будівель накладають адміністративні штрафи – від 65 до 880 гривень. Юлія Свінціцька, Назарій Томчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.